смішний дотепник, мишенятів і башкетник, мишенятів завжди шукає він собі нові пригоди. Який він милий, мишенятів і сміливий, мишенятів і легко він усі долає перешкоди. Для розваг настав вже час, чекає вже наш дім. Мишеня-тіп. Я не ховаюся. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, чотири, сім. Вибач. 91, 20. Куди ж мені сховатися? Я маю знайти найкращу у світі схованку. 32, 37, 23, 100. Хто не заховався, я не винуватий. 100. Іду шукати. Агов, де ви всі сховалися? Я вас усе одно знайду. Знайшов. Виходь, я тебе знайшов. Хто хоче попоїсти? Я! Ми вже йдемо. Агов, заждіть мене! Тіпе, ти йдеш? Я не голодний, дякую. Ой, лишенько, якщо Мері Лу це помітить, то дуже розлютиться. Я маю бігти додому. Коли ти робиш щось погане, але ненамисно, то почуваєшся пригнічено. Я ненавмисно. Дивно, та я не почуваюся пригнічено. Привіт. Щось ти рано? Нічого не сталося, я просто... Я скучив за Тіпі. Ось так. Ти скучив за Тіпі? Можливо, щось сталося? Тату, почитай мені свою книжку. Тіпе, це не книжка. Це газета, і тут немає казок. А про що ж тоді там написано? У газеті пишуть усі новини нашого села. Усі? Ну, так. Можна мені взяти це? Вона мені дуже потрібна. На щастя, у газеті про мене ні слова. Отже, ніхто не довідається про... Вітаю, Альберте. О, ні, це Альберт. Він дізнався, що сталося з ветром і прийшов забрати нас. Якщо він нас знайде, то кине до в'язниці. Дякую. Тоді я прийду пізніше. Ти це чув, Тедді? Він прийде по нас пізніше. Ми маємо сховатися. Тіпе! Тіпе, чому ти ховаєшся? Я не ховаюся, я просто тут стою. Ти впевнений, що нічого не хочеш мені розповісти? Так, мені тут просто затишно. І взагалі я нічого не зробив. Як знаєш, я пішла готувати обід. Обід готовий. Я зголоднів. Здається, нікого немає. Думаю, ми можемо піти попоїсти. Я йду. Мамо, а чому так багато тарілок? До нас прийдуть гості. Гості? А ось і вони. Я відчиню. Ласкаво просимо.
виникла маленька проблема. Тіпе, думаю, буде краще, якщо ти скажеш мені, що сталося. Ти не можеш цілий день ховатися. Але мені тут подобається. Ну ж, бо, Тіпе, виходь. Я не хотів зіпсувати светр Мерілу. Я зробив це ненавмисне. Я не хочу до в'язниці. Тіпе, ти про що? Мерілу привела полісмена, щоб мене арештували. Я впевнена, що Альберт прийшов лише заради десерту, моїх фірмових тістечок. А щодо Мерілу, то ти маєш перепросити її. Ти достатньо сміливий для цього? Так, напевне. Мерілу, вибачте, що я зіпсував светр, який ви повісили сохнути. Не дайте Альберту мене арештувати. Ніколи не арештовую дітей. Особливо таких, як ти, які кажуть правду. Тіпе, по-перше, ти зробив це ненавмисне. А по-друге, я маю тобі подякувати. Ти мені дуже допоміг. Так, я сама хотіла його розпустити, щоб зв'язати собі новий светр. Справді? Бачиш, Тіпе, коли ти зробив щось погане, але ненавмисно, то завжди краще зізнатися. Часто не все так погано, як здається. Так, і мені було дуже незручно ховатися за ліжком. Який політ! Як це сталося? Послухай, якщо ти до цього причетний, то скажи мені. Я зовсім не злюся. Справді. Ти можеш мені сказати? Мені навіть сподобалося. Справді. Можливо, на тебе чекає ще один політ.